снова танки. Russian soldier cheerfully films tanks that they have destroyed and disassembled, but upon closer inspection, it is clear that these are just mock-ups. И снова танки английские. Стоят нахуй. Брошенные. Где экипаж-то? Вон он танк. Вон там вот так вот. Пиздоболы. Наебали систему. Он разобранный стоит. Наши подбили. И сами слетели с нами. Anonymous sources in the SBU reported that drones once again struck the Andriapol oil refinery station in Tver, Russia. This is the second drone attack on this facility. The first occurred on January 29th, causing damage to the filtration pump site, additive tanks, and resulting in an oil spill and fire. This recent strike caused a fire in the area of the closed distribution device and boiler equipment warehouse, temporarily halting oil pumping. Border guards of the 4-post brigade captured 6 occupiers in the Vovchansk area. Добро пожаловать в Украину. Спасибо второму ОПШРу, 11-му заградотряду, Форт-Пост. Спасибо за то, что сохранили нам жизнь. Наскільки ми знали, заїжджало 3 чи 4 мотали, БТРа, в яких, як мінімум, завжди було від 8 осіб. Скільки загинуло, скільки ні, ми не знали. Ми знали, що у них є потері. Деякі вижили, що вони хотіли закріпитися на наших місцях. Далі ми підійшли до цього здання. Попередньо ми знали, що там наших побратима троє. Один не виходив, правда, на зв'язок, і ми допускали, що їх залишилось 2. І ми знали, що в цьому ж зданні, в цьому ж підвальному приміщенні знаходиться мінімум 6 окупантів. 2 завалило і запечатало в одному підвалі з нашими побратимами. Підійшли до здання, встановили словесний контакт по позивному з побратимом зі Збройних сил. Він зрозуміли, де він знаходиться, зробили простріл підвального поміщення і кинули гранату так, щоб не пошкодити своїх хлопців. Почули словесний контакт, в відповідь вівся вогонь з вогнепальної зброї, хаотичний. Ми попередньо предложили їм здатися, але вогонь продовжувався. Саме кинули ще 2 гранати, зробили простріли і кинули фонарик внутрі з командою: якщо ви хочете здаватись, у вас є 3 до щоту 3. Як побачив, що перший виходить. Я дав команду, щоб руки я бачив, і вони лягали на живіт, і так, щоб руки були попереду голови. Так вони вийшли 5 і лягли. Еще раз. Шагар Михайлович. Звание. Позывной Хачап. Как? Хачап. Судимый, да? Да, судья. Лет сколько полный? 29. Понял. 18 лет. Рядовой. Позывной ракета. 19 лет. Судимый? 18 лет. Судимый? Да. За что? Убийство. Кого убил? Брата. Брата? Так точно. Родного? Нет, троюродный. 6-й був, як потім ми дізналися, у них 300-й. Середньої тяжкості, середній легкий. Його також підтягнули, щоб я бачив візуально, що він, щоб я бачив його руки. Позывной? Хулиган, Лет сколько полный? 37, Звание? рядовой. Молодец. Откуда ты? Иркутская область. Судимый? Так точно. За что? За то, что избил этого, который закладки выступил. Судимость есть? Будет. Ми розуміли, що ці окупанти нам допоможуть визволити наших хлопців з полону. Це нам важніше, чим їх знищити. Russian soldier films a very successful hit by a Ukrainian FPV drone. Вот она, наша гуманитарочка, которая к нам так и не дошла.
бочки. Нуровский Урал. $14.57, 246. Все разбросано. О! Миш, какая-то херня здесь валяется. А вот она. Похоже. Да. Истеришка. Вот это вот. Похоже, не разорвавшаяся, что ли, херня какая-то. Что, поехали? The U.S. will continue providing aid to Ukraine because otherwise, Putin will think he has won, Trump said. And frankly, we will go as long as we have to go because we are not going to let the other happen. But right now, Putin wants peace, the U.S. president stated. So we're getting security on our money. We're going to have it secured by, they have rare earth and they have oil and gas and they have a lot of other things. And we're asking for security on our money. They've agreed to it. Ukraine has agreed to it. You are not sending any more aid to Ukraine. No, we are, but we want it secured, and the money is going to be secured. When will the U.S. stop sending funding? When will the U.S. stop sending funding? Because if we didn't do that, then Putin would say he won. We're the thing that's holding it back, and frankly, we'll go as long as we have to go because we're not going to let the other happen. Thanks for watching, and don't forget to subscribe. Also, if you want to support Warthog Defense, please become our member and get early access to new videos, exclusive members-only videos, and become administrator in comment section. The membership link is in the description. Rescues every day. We had a guy last week at 6 rescues in 6 days. You know, he's doing the job every day.